Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі Книткет ТВ. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий чудовий візерунок. Він дуже легко в'яжеться і він в'яжеться на основі резинки 1 на 1. Я його назвала дзвіночки. Він ось так виглядає виворотній ряд, ось так лицьовий. Ви можете варіювати висоту ваших дзвіночків, прив'язуючи основні рапорти на 3, 5, 4, наскільки вам завгодно рядків. І так ви будете регулювати кількість ажурних мережок і висоту ваших дзвіночків. Все дуже просто і все красиво. Виглядає ось на такій пряжі. Це спиці номер 2. Акрилова пряжа з люрексом, дуже пружно виглядає і не тягнеться візеруночок, еластичний, але тримає форму. Це на спицях номер 3 м'який, не дуже скручений акрил, трошки потягнувся зразок після ВТО, але все одно виглядає дуже приємно. А ми з вами зв'яжемо зразочок на напіввовні, тонкій, спиці номер 2. Для зразка я набрала 24 петлі і прив'язала резиночкою 1 на 1. Починаємо з виворотньої петлі і закінчуємо виворотньою петлею перед кромковими. Рапорт візерунку 8 петель. Давайте почнемо. Знімаємо першу петлю, прив'язуємо виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Далі робимо мережку ажурну з 3 петель, тобто робимо накид і наступні лицьову, виворотню, лицьову прив'язуємо разом. В будь-який спосіб, як вам зручно прив'язувати 3 петлі разом. Накид, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Накид, 3 петлі разом. Накид. І далі дов'язуємо наші петлі, які ми набирали для симетрії. 8 петель рапорту і 5 петель для симетрії. Виворотній ряд ми в'яжемо так, як дивляться на нас петлі. Тобто, якщо лицьова, то лицьова, виворотня, то виворотня. Накиди прив'язуємо виворотньою петлею. Все дуже просто і легко в'язати, запам'ятати візерунок. Він такий лайтовий, я б сказала. Далі, наступний ряд. Ми будемо в'язати так само, як перший. І наступний лицьовий ряд так само. Тобто ми повторюємо підряд 3 однакових лицьові рядки. Якщо ми в'яжемо саме ось такий візерунок. Тобто у нас тут 6 рядків. 3 лицьових, 3 ізнаночних, 3 виворотніх. Можна порахувати по нашим ажурним мережкам. Скільки накидів, стільки рядків однакових ми прив'язуємо. Тобто повторюємо малюнок. Над нашою ажурною мережкою так і в'яжемо накид, 3 петлі разом. І знов накид. Виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Накид, 3 петлі разом. Накид, виворотня, лицьова, виворотня і так далі.
розв'язуємо виворотній ряд. Мені здається, цей візерунок дуже добре буде виглядати на моделях приталених, припустимо, для тих, хто в'яже такі моделі по фігурі. І він дуже добре сполучається з будь-якими іншими візерунками, які у вас заплановані в ваших моделях. Так, третій ряд в'яжемо так само. Третій лицьовий ряд в'яжемо так само. Петлі резиночки, там, де ажурна мережка, повторюємо ажурну мережку. Накид, три петлі разом, накид. Виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Тобто між нашими ажурними мережками повинна бути 5 петель. Виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. На оцих середніх трьох петлях в наступному рядку буде наша мережка. Вона буде зміщуватись. Як ви розумієте, просто в'яжеться все в шаховому порядку. Дов'язуємо рядок і виворотній ряд пров'язуємо за малюнком. Ось наші перші ажурні мережки. І далі ми почнемо формувати вже наші дзвіночки. В першому рядку їх не видно ще в першому рапорті, а далі вони сформуються. Зміщуємо наш малюнок. Пров'язуємо виворотню петлю. Далі робимо накид. Три петлі разом. Ось, це буде верхівка нашого першого дзвіночку. Накид, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Далі накид. Три петлі разом, накид, виворотня, лицьова, виворотня. І ще один наш дзвіночок, накид, три петлі разом, накид, виворотня петля, кромкова. Виворотній ряд в'яжемо за малюнком. І наступні рядки ще два рази повторюємо цей лицьовий ряд і виворотні за малюнком. Можете за бажанням збільшити кількість рядків або їх зменшити. В'язати маленькі дзвіночки на два рядки. Експериментуйте. В залежності від товщини пряжі і товщини спиць, малюнок буде трошки змінюватись. Наступний ряд повторюємо. Виворотня петля, накид, три петлі разом. Накид, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Накид, три петлі разом. Накид. Далі за малюнком. Накид, три петлі разом. Накид, виворотня, кромкова. Ось бачите, сформувались наші перші дзвіночки. Зараз я пров'яжу ще один ряд цього рапорту, він буде такий само. І зроблю ще один рапорт, щоб ми подивились, як цей візерунок виглядає на цій пряжі. Я сподіваюся, вам зрозуміло принцип цього малюнку, тобто резинка один на один. І далі ми просто в кожному четвертому
лицевому рядку зміщуємо наш візерунок в шаховому порядку. Нічого складного. Якщо ви хочете поекспериментувати не тільки з довжиною, але й з шириною ваших дзвіночків, тоді розширюйте ваш малюнок по резинці до 5 петель, щоб разом прив'язувати не 3 петлі, а 5. Можете зробити так. Дуже цікаво, що у вас вийде. Я зв'язала ще один напівраппорт. І ось такі дзвоники, дзвіночки у мене вийшли. Дуже цікаво, дуже рельєфно до прання, до ВТО. Він взагалі такий дуже пружний малюнок. Не знаю, як він буде виглядати на цій пряжі. Після прання, скоріш за все, він буде тримати свою форму. Але виглядає дуже цікаво. І дуже просто. Сподіваюся, вам стане в нагоді. В'яжіть з задоволенням 7 легких петелюк. Побачимось!